Як нарахували, так і забрали. Держава повернула до бюджету невикористану субсидію за газ. Тобто переплата, яка виникла у багатьох споживачів, по суті, зникне із їхніх рахунків. А все через постанову Кабміну від 23 серпня, якою і передбачено порядок повернення коштів. Загалом по області сума склала понад 1 мільярд гривень. Протягом опалювального сезону 2015-2016 року споживач використовував газ. Бралася вартість використаного газу. І ще держава подбала про наших споживачів, залишила на літній період кожному 100 кубів газу. 100 кубів газу по 6,879 – це 687 гривень 90 копійок. І коли вартість використаного газу була менша, як соціальний норматив, решту суму невикористаної субсидії довелося перерахувати державі. Частина користувачів, побачивши на рахунку надлишок коштів, взагалі перестали сплачувати за блакитне паливо. Як наслідок, залишилися з боргами. Погасити їх мають упродовж 5 робочих днів після отримання платіжки. Вийшло, що порядку 6% споживачів, які користуються субсидіями, стали дебіторами, стали боржниками. В зв'язку з тим, що вони не оплачували обов'язковий платіж. Тобто, щоб не було ніяких негативних наслідків, потрібно просто виконувати обов'язково оплачувати свою обов'язкову частку. На думку газовиків, те, що держава спочатку надмірно нарахувала субсидії, а потім повернула кошти до бюджету, не сприяє економії блакитного палива. Адже після списання залишку споживачі не зацікавлені в тому, аби заощаджувати енергоресурси. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.